Боже наш, Ти є прекрасний Ісус. Твоєму імені слава. Твоєму імені хвала, Ісус, Ти достойний всю славу і честь прийняти, Господь. Бажання серця нашого прославити Тебе в цей день від щирого нашого серця. Принести цей плід хвали. Принести цей плід уст наших для Твоєї слави, Ісус. Благослови нас. Благослови нас, Боже, ми так потребуємо Тебе, Ісус. Ми так нуждаємось Тобі, Спасителю, Боже, з кожним днем. Чим більше живемо на цій землі, Боже, ми розуміємо, Ти нам потрібний, Господь. Алілуя, Ісус. Благослови нас в цьому служінні, Господь. Говори до нашого серця. Слово, яке буде лунати, благослови, Боже, допоможи нам передати це слово, Ісус. Підготуй серця наші, щоб слухати, Господи. Нехай серце наше буде в цей день, як та добра земля підготовлена приймати Твоє Слово, щоб це Слово принесло плід для Твоєї слави. Благослови всіх учасників в цьому служінні. Благослови кожного, хто прийшов, можливо, хтось спішить ще на це місце. Боже, благослови, ми нуждаємось, потребуємо Тебе, наш добрий і люблячий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка. Маю на серці сьогодні з вами, дорога церква, поділитись одним важливим словом. Можливо, це слово не буде легке для когось. Можливо, якісь моменти будуть, які нам не завжди приємно чути. Але я щиро прошу вас, давайте ми будемо уважні, відкриємо серце своє. Вірю, в цьому служінні Господь, Він хоче щось робити і з кожним із нас. Я вірю, що ми прийшли на це місце не просто, щоб відмітитись, не просто, щоб побути в церкві, не просто, щоб сказати, о, я в неділю був в церкві, але я вірю, що кожен із нас, ми прийшли на це місце, бо ми справді хочемо отримати слово від Господа. Можемо сказати амінь? Хвала Ісусу. І в центр своєї проповіді сьогодні я хочу покласти одне місце писання. Євангелія від Матвія, 6 розділ, 12 вірш. Матвія 6, 12. І прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Як і ми прощаємо винуватцям нашим. Брати і сестри, а як ми прощаємо? І чи взагалі прощаємо ми винуватцям нашим? Кого із вас коли-небудь в житті ображали? Дякую. Знаєте, якщо бути чесним і говорити від нашого серця, то насправді нас усіх без винятку ображали в нашому житті. Нас обзивали, нам говорили якісь неприємні речі, когось, може, зраджували, когось, може, підставляли в чомусь, обмовляли, може, комусь біль якусь причинили. І ви знаєте, цей лист або цей список, образ можна продовжувати і продовжувати ви назвіть своєї сторони. Часом ці образи для нас приносили наші рідні, наші близькі, може, друзі, співпрацівники. А інколи і просто пересічні люди, яких ми буквально декілька хвилин бачимо десь на заправці, в магазині, чи просто проходячись по вулиці. Ми переживали образи в наших домах, ми переживали образи десь на роботі, в школі. Інколи ми навіть приходилось нам переживати образи, можливо, навіть в церкві. Брати і сестри, що нам хотілося зробити тоді, коли нас ображали? От так чесно. Що нам хотілося зробити, коли нас ображають? Ну, чисто по-людськи, нам хочеться якось віддати назад, правда? Ну, раз ти мені так зробив, віддати назад. Перестати говорити з цими людьми. Перестати дружити з кимось. Перестати зустрічатись з родиною, десь там з близькими, перейти на іншу роботу, залишити коледж, можливо, навіть перестати ходити в церкву. Коли нас ображають, нам інколи хочеться десь просто втікнути, зникнути, щоб нас ніхто не бачив, здається, щоб десь заховатись від усіх. Брати і сестри, ну, коли нас ображали, чи хочеться нам в той момент простити?
Чи виникає в нас це бажання в серці простити цим людям, нашим обідчикам? Ну, знову ж таки, якщо бути чесними, то зазвичай ми не маємо цього бажання. Ви знаєте, прощення – це є дуже нелегка частина нашого християнського життя. А як простити, коли тебе образили? Як простити, коли тебе зрадили, коли тебе підставили, коли ти бачиш, що тебе просто використали і десь викинули на сторону, коли тебе десь опозорили перед усіма, коли люди десь насміялися з тебе? Як простити? На початку я знав запитання, кого із нас образили. І ви знаєте, я коли подивився по залі, то десь, може, половина підняли руки, процентів 50. Не всі, не всі. Свого часу я це запитання задав для дітей. Спілкуючись з дітьми, з групою, великою групою дітей, я їм задав це саме запитання. Як ви думаєте, скільки підняли руки? Всі. 99% діти, вони всі підняли руки, вони сказали, да, мене коли ображали, да, мене ображали. Як ви думаєте, чому так є? Чому, коли дорослих запитуєш, дорослі часом якось так по-різному, але коли запитуєш дітей, вони говорять, все так є. Вся причина в тому, що діти, вони які є, такі є. Діти, вони не вміють десь щось заховати, щось десь якось підмазати. Вони, коли ображаються, вони говорять про те, що вони ображаються. Коли їх обідали, вони кажуть, що їх обідали. Ви знаєте, діти, вони тільки що обідалися, за 5 хвилин вони далі разом дружать, граються. Вони все приймають налегке. Ну не так ми дорослі. Ви знаєте, ми дорослі за роки нашого життя, ми навчились ховати наші обіди. Ми навчились якось так їх підмазати, закрити їх під посмішку. Та коли приходиться до діла, коли стосується якихось людей, які дійсно нас образили, то ми йдемо і десь просто відвертаємо голову, або бачучи, що хтось здалека десь зайшов, ми стараємось десь обійти їх, вийти в інший вихід церкви, десь вийти в іншу сторону, щоб десь якось не пересікнутися з цими людьми, тому що там в серці є та обіда, вона живріє, вона дає про себе знати. Коли нас запитують, брат, ти що ображаєшся, чи все нормально з тобою, то ми кажемо, так, все нормально, нічого страшного. Та як тільки хтось згадує за наших обійчиків, що з нами стається? Ми просто вспихуємо. Тому що ця обіда, вона насправді живе в наших серцях, і ми не можемо простити її. Та коли ми вернемось до центрального місця Писання моєї проповіді, то Христос каже, що якщо я не буду прощати, то і Бог мені не простить. Той самий розділ 6 Матвія 14-15 вірш, він каже, бо як людям ви простите про гріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам про гріхів ваших. І ви знаєте, брати і сестри, це не є просто якась порада, яку дає Ісус. Це не є просто, якщо ти хочеш, буде в тебе бажання, якщо буде гарна погода, то ти можеш простити. Ні-ні. Ісус Христос, говорячи ці слова, Він дає чітку постанову, Він показує свій принцип. Прощення – це не те, що ти хотів би чи не хотів. Прощення – це те, що Бог кладе на кожного із нас. Більше того, скажу, брати і сестри, прощення – це самий великий подарунок, який ми можемо зробити тим, хто нас обідив, а ще більше самим собі. Я ще раз повторю. Прощення – це самий великий подарунок, який ми можемо зробити для наших обійчиків та більше самі для себе. Я поясню, чому я так кажу. Тому що насправді ми більше нуждаємося в тому, щоб ми простили, ніж нас обійчик. Тому що якщо я не прощу, то не буде прощення мені. Зараз мова не про нього, не про неї, тих, хто нас ображають. Мова про нас. І Писання чітко говорить, що якщо я не прощу із свого серця, то мені не буде прощено. І тому я є той, хто більше зацікавлений в тому, щоб простити, щоб відпустити цю образу.
Девід Вілкерсон колись сказав такі слова. Прощення – це не просто дія. Прощення – це спосіб життя. Знаєте, часом ми вибираємо, кому прощати, кому не прощати. А, ну ти це мені зробив? Добре, я це тобі прощу. Ага, оце ти мені зробила? Ну і це я тобі прощу. А от оцього я тобі вже не прощу і не забуду. Чи приходилось вам чути таке коли-небудь? Ну ми чітко повинні зрозуміти, брати і сестри, що прощення – це не просто дія. Я один раз простив, а другий раз я не простив. Сьогодні у мене був настрій, ти мене трошки образив, то я тобі прощаю, а ти мене сильно образив, я тобі не прощаю. Брати і сестри, прощення – це не одноразова дія. Прощення – це спосіб життя. Це коли людина приймає рішення жити в прощенні. Коли людина приймає рішення прощати, незалежно від того, що зробили для неї. І сьогодні я хочу з вами поділитись двома історіями. Двома історіями життя. Історія прощення і історія непрощення. Історія благословіння і історія прокляття. І перша історія – це буде історія життя Йосипа. Ми добре знаємо її. Йосип народився в сім'ї Якова. І Біблія каже, що в нього було 11 братів, 10 були старших за нього, і був молодший Веніамин. І от Йосип виростав в цій сім'ї. Ми не знаємо, чому так сталося. Можливо, тому що це був син любимої жінки або бажаної жінки Якова. Ми не знаємо, яка причина, але Біблія каже, що Яків дуже сильно полюбив Йосипа. Полюбив більше від усіх інших дітей. Він спорядив йому спеціальний одяг, не такий, як всіх. Можливо, він більше часу проводив з ним. Можливо, він більше хвалив його. Можливо, він більше затримував свій погляд на цій дитині. Ми не знаємо. Но Біблія каже, що Йосип полюбив, що Яків полюбив Йосипа більше всіх інших. І це не подобалось братам. О, це не подобається нікому. Ні одній дитині не сподобається, коли його брата чи його сестру люблять більше, як його. І ви знаєте, братам це не сподобалось, і оця в їхньому серці, вони заздрили своєму братові. Кожен син хоче мати розположення від батька. І ви знаєте, оця заздрість, ця обіда в їхньому серці наростала, і одного дня, а ще ці сни додавали, знаєте, тої гіркоти, які Йосип розказав, які йому приснились. І одного дня батько каже: слухай, синку, піди, подивись, як там брати твої. І цей Йосип встає, послушний для батька, пішов туди. І коли брати його побачили, вони задумали лихе, в них появився шанс розправитись з їхнім братом. І вони спочатку хотіли вбити його, але трошки стримались. Да, і проходить час, вони бачать, іде караван торговців. Вони думають, що ми зробимо? Ми продамо Йосипа, і брати рідного брата продають в рабство. Як ви думаєте, брати і сестри, як себе відчував Йосип? Яке відчуття було в його серці? Це не були якісь вороги. Це не були якісь злочинці, які викрали його. Коли рідні твої брати, з ким ти ділив кусок хліба, з ким ти виростав, з ким ти сміявся, з ким ти плакав в один день, продають тебе. Вони не просто відказались від нього, вони продають тебе в один день. Більше того, вони не здали його в якийсь буткемп, вони не здали його десь там на рік в якісь виправні роботи. Вони продають його в рабство, вільного хлопця. Рідні брати продають, щоб бути рабом. В ті хвилини Йосип чітко розумів, що, напевно, я вже ніколи не побачу свого тата. Напевно, мої ноги вже ніколи не ступлять на поріг рідного дому. В той час, коли тебе продавали в рабство, це означало, що ти вже не мав ніякої волі, ти вже не міг мати своїх бажань, ти вже не міг вільно передвигатись, ти ставав чиєюсь власністю. Ти належав комусь і з тобою могли зробити будь-що.
Тебе могли кинути в Ніл крокодилам, тебе могли посадити в тюрму, тебе могли набити, тобі могли сказати, отут в куті спи, і ти мав там лягати і спати. В тебе не було ніякого вибору. Уявіть, з яким серцем Йосип розставався з своїми братами. Знаєте, що я скажу? Що саме болюче нас ображають люди, яких ми найбільше любимо. Образа, яка найбільше болить, це від людей, яких ти всім серцем любиш. Це від людей, які дорогі, цінні для тебе. І Йосипові не було легко це все перейти, це все переаналізувати, це все в голові переварити, по-нашому говорячи. Але Йосип приймає рішення простити своїх братів. Ви мені скажете, Саша, а звідки ти знаєш це? А звідки ти знаєш, що Йосип прийняв рішення простити своїх братів? І я поясню, чому я так говорю. Бо Біблія каже, коли Йосип попадає в дім Потіфара, Біблія каже, і був Йосип чоловік, який мав що? Що мав Йосип? Щастя. Український переклад каже, і був Бог з Йосипом, і Йосип був чоловік, який має щастя, брати і сестри. В обіді не можна бути щасливим. Коли ти обіжаєшся, забудь про всяке щастя. Неможливо бути щасливим і обіжатись на когось. Щастя приходить тільки тоді, коли ти відпускаєш обіду. Знаєте, на цьому історія Йосипа не закінчується. Проходить час. І цього самого Йосипа задурно обвинувачують у великому злочині, в зґвалтуванні, його садять в в'язницю. Ви знаєте, в Йосипа, напевно, було багато причин обідатись не тільки на братів, обідатись на весь світ. Обідатись на Бога. Як? Чому? За що? Це не його не просто обвинуватили, що він щось вкрав. Його обвинуватили в спробі зґвалтування. Що може бути гірше? І оце Йосип попадає в в'язницю, сидить в в'язниці задурно, ні за що. Та проходить час. Бог все тримає під своїм контролем, Бог тримає свою руку на пульсі нашого життя. Щоб не ставалось, брати і сестри, Бог тримає руку на пульсі. Проходить час, і Бог піднімає Йосипа. Йосип стає другою людиною в Єгипті. Нічим фараон тільки був троном вище за нього. Любі питання, любі моменти Йосип міг рішити. І проходить якийсь час, і в тому краї, де жив Яків із своїми синами, стається голод. І вони почули, там в Єгипті є подостаток зерна, можна поїхати, купити, організувати це все. Йосип, Яків не був бідний чоловік, він відправляє своїх дітей, і от сини йдуть в Єгипет. І уявіть собі ту картину. Йосип сидить на кріслі. Він не був одітий уже, як простий єврейський хлопчик. Цього разу на кріслі сидів єгипетський вельможа. Одітий по вищому рівню єгипетської краси. І він сидить на кріслі, і він бачить, як так один поза другого заходять його брати перед його лице. І знаєте, можна сказати чисто по-людськи, от зараз прийшов мій день. От зараз, хлопці, ми з вами поговоримо. Йосип міг зробити з ними будь-що, так чи ні? Вони були в його владі. Більше того, я скажу, його би ще підтримали всі, якби Йосип розказав свою історію. Його би весь Єгипет підтримав, йому би в руки хлопали. Якби він своїми братами зробив щось. Але Йосип був чоловік, в серці якого жило прощення від Господа. І приходить момент, коли Йосип відкривається своїм братам. Тяжко уявити той момент, коли брати зрозуміли, перед ким вони стоять. Коли ти розумієш, що твоє життя зараз в руці того, кого свого часу ти продав за раба. Напевно, не в одного коліна затряслись. Та Йосип вітає їх. Ми, скорочуючи історію, він приводить батька в Єгипет, все гарно, він за них піклується, все добре. І приходить день. Приходить день, коли батько помирає, і брати згадали, почекай. А може, Йосип і за батька терпів нас?
А може батько свого часу щось йому сказав, попросив його, треба щось рішити, давай пошлемо до Йосипа. Я хочу прочитати це місце писання. Це є Буття, 50 розділ, із 15 по 21 вірш. І побачили Йосипові брати, що умер їхній батько, та й сказали, а що, як зненавидить нас Йосип і справді верне нам усе зло, що ми йому були заподіяли? І переказали вони Йосипу, говорячи, батько твій заповів був перед своєю смертю, кажучи, отак скажіть Йосипові, прошу вибач гріх братів твоїх та їхню провину, бо вони тобі зло були заподіяли. А тепер вибач гріх рабів, рабам Бога батька твого. І заплакав Йосип, як вони говорили до нього. І пішли також брати його і впали перед лицем його та й сказали, ось ми тобі за рабів. Прошу вашої уваги. А Йосип промовив до них. Не бійтесь, бо хіба ж я замість Бога? Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добро, щоб зробити, як вийшло сьогодні. Щоб заховати при житті великий народ, а тепер не лякайтесь, я буду утримувати вас та дітей ваших. І він потішав їх і промовляв до їхнього серця. Слава Ісусу Христу! Ось що робить справжнє прощення. Коли ті, хто заподіяли тобі зло, хто завдали тобі самих глибоких ран, він бачив в цьому Божу руку, брати і сестри. Каже, Бог усе тримав під своїм контролем. Бог бачив цей план. Ви задумували на зло, та Бог повернув на добро це. Він каже, не переживайте, я буду за вас дбати. Я буду дбати про ваших дітей. Іншими словами, у вас буде хліб, і до хліба у вас буде все гарно, ви будете нормально жити. Потішав і підкріпляв їх. Яка історія благословіння, історія настоящого прощення. Я поділюся з вами другою історією. Вона менш приємна. Це історія Авесалома. Ми знаємо, хто такий був Авесалом. Авесалом – це був один із синів царя Давида. І сталося одного дня, що інший Давидовий син на ім'я Амнон, він зґвалтував сестру Авесаломову. Зґвалтував її Авесалом свого боку, ну ж хотів справедливості. Батьку, подивися, що він зробив. Це ж треба справедливо поступити з цим Амноном. Можливо, покарати, можливо, вбити його, можливо, ще щось йому зробити. Та Давид, як, напевно, і кожний батько, пожалів Амнона. Пожалів Амнона, якось то так справу легенько він то закрив, якось то примнув Амнона, відправив десь далі, вроді все добре. І в серці Авесалома зародилась образа на брата і на рідного батька. Бо з ним поступили несправедливо. Брати і сестри, як часто образа зароджується там, де ви з нами поступили несправедливо. Де вроді ми якби праві. Де вроді якби правда на нашій стороні. І в Авесалома зароджується ця образа. І ви знаєте, проходить час. І ця обіда, вона з кожним днем росла, росла і росла. Цю гіркоти в його серці ставало все більше і більше. І Авесалом ставав ще злішою і злішою людиною. Ця образа, вона портила і знищувала його із середини. Друзі мої, якщо ми думаємо, що хтось на когось обідився і часом каже, та пообіжається і пройде, то образа – це не нежить, вона сама по собі не проходить. Образа сама по собі не проходить. Це не сніг. Коли засвітить сонце, він розтане. Ні. Образа не розтає. Коли є образа в серці, ця гіркота росте, росте, росте до свого часу, коли ця образа починає рухати людиною. І так сталося. Брата Амнона, здається, Авесалом радій, справедливість встановилась. Та чи прийшов мир в серце Авесалома? Та чи заспокоїлось серце від того, що він вроді поступив справедливо, брати і сестри? Зовсім ні.
Зовсім ні. Ця образа ще більше і більше починала наростати, і ми бачимо, як той самий Авесалом проходить час, і він починає бунтувати на рідного батька. Він починає зустрічати людей і казати: «О, якби я був царем, я би вас вислухав, ви йдете своєю проблемою, цар не має часу на вас. А от якби я був царем, я би вислухав вас, я би почув вас, я би вам допоміг. Чи не знайоме вам це, брати і сестри?» Був час, коли його не вислухали, і сьогодні те саме він виливає людям. Ви знаєте, люди виливають свою образу, навіть не замічаючи про це. Ти зустрінеш його в магазині, і він уже виливає свою образу і розказує тобі. Всі ображені роблять так. Вони говорять про те, що їх болить. Вони говорять про те, що їх болить. Говорить своїм близьким, далеким, пересічним, ти десь в магазині на заправці з кимось зустрівся, і всю розмову вони зводять до чого? Що їх хтось образив. Що їх болить образа. І потім ми бачимо, історія продовжується тим, що той Авесалом піднімає повстання на батька, іде на Єрусалим. І ми знаємо, Давид, він змушений втікати. І що робить Авесалом? Коли він приходить в дім батька, він робить страшну нечистиву річ. Він наказує на домі, наверху дому поставити прозору палатку. І він бере батькових наложниць і їх гвалтує там. З чого почалась образа Авесалома, брати і сестри? З того, що рідний брат зґвалтував рідну сестру, і Авесалом хотів встановити справедливість. Та проходить час, і ця обіда його приводить до того, що він робить набагато гірше. Що робить обіда із людським серцем? Історія Авесалома закінчується тим, що він був ганебно вбитий. Він не простив свого часу, і йому не простили його гріха. Я хочу запитати вас, брати і сестри, як ви думаєте, чи була Божа воля на таке життя Авесалома? Чи хотів Бог це для цього юнака? Чи це було те, що Бог запланував для його життя? Ні, звісно. Звісно, ні. Але непрощення, воно краде благословіння із нашого життя. Непрощення, воно краде щастя з нашого життя. Непрощення, воно візьме наше життя, зруйнує і знищить його. Ось, що робить непрощення з нами. Непрощення, воно бере людину і заковує її в кайдани, і закриває її у в'язниці. Брати і сестри, яка із цих історій подобається більше для вас? Яку б із цих історій хотіли прожити ви? І я в тому числі. Давайте ми в цей день будемо чесні з собою. Апостол Павло пише до Ефесян, 4 розділ, 32 вірш. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Брати і сестри, коли ми прощаємо, Бог починає піднімати нас, як він піднімав Йосипа. Коли ми прощаємо, ми стаємо на сторону Бога, а Бог стоїть на нашій стороні. Коли ми прощаємо, ми робимо так, як робить Бог. Ми стаємо на його сторону. Брати і сестри, непрощення в нашому житті, воно руйнує наші стосунки з людьми. І непрощення, воно руйнує стосунки з Богом. Неможливо мати стосунки з Богом і не прощати когось, це обман. Неможливо стояти на колінах, молитись, з піднятими руками, голосно кричати «Алілуя!» І мати непрощення на когось – ні. Цього неможливо. Хтось із вас може перебити мене і сказати: «Саша, ти просто не знаєш, що він зробив мені.
Ти просто не уявляєш собі, що я пережив, що вона заставила мене відчувати, я не можу цього простити. Запам'ятай, якщо я не прощу, то Бог просто не простить мені. Коли ми відмовляємось простити для когось, це так, якби ми замуровуємо вихід в кімнаті, в якій ми сидимо. Коли ми відмовляємось простити комусь, це таке враження, як ти пробиваєш дно в човні, в якому ти сам пливеш. Коли я відмовляюсь простити, це таке враження, я обламую крила в літаку, в якому я сам маю летіти. Один пастор колись сказав такі слова. Коли ми відмовляємось простити, ми спалюємо міст, по якому ми самі маємо пройти. Ми часто говоримо один одному. Ти не знаєш, якої обіди завдав він мені, ти не знаєш мого болю. Мені це неодноразово приходилось чути від людей, які жалілись на когось і казали: «Саш, ти просто не розумієш. Ти просто не знаєш, що я пережив». І я дійсно не знаю. Ви праві, я не знаю. Я не можу до кінця зрозуміти вашого болю. Але скажіть, будь ласка, дайте відповідь мені на запитання, чи знав Ісус Христос ваш біль в той момент, коли Він говорив, що якщо ви не простите, то і вам не простять. Я думаю, знав. І Він все рівно сказав ці слова. Ми часто говоримо, це я тобі прощу, і це я тобі прощу, але от цього я не можу тобі простити. От уже цю межу ти перейшов, чи перейшла, цього я не можу тобі простити. І скажіть, будь ласка, чи можете ви уявити собі Бога, який каже: о, це я тобі прощу, і це я тобі прощу, а от цього я тобі не прощу. Чи діли Бог, що прощати, і що не прощати? Чи робить так Бог? Брати і сестри, не робить. Він прощає все, про що його просять люди. А Біблія каже для нас, що який Христос, такі мають бути хто? Який Христос, такі самі мають бути Христові. Ми не хочемо простити якоїсь образи для нашого ближнього. Та подумай на хвильку про те, що Ісус простив нам увесь наш гріх. Ми кажемо, що нас ранили, що нам принесли біль, але часом забуваємо про те, що наш гріх, що мій гріх прибив Ісуса Христа до Христа. Наша обіда порівняно з нашими гріхами проти Бога, це, знаєте, це як маленька блоха в тілі великого слона. І ми часом так зациклюємось на цьому малому. Але як багато Бог простив для нас? Якщо Бог нам так багато простив, то що зробиш ти зі своєю образою, брат і сестра? Що будеш робити ти своєю образою, якщо Бог так багато простив тобі і простив мені? Брати і сестри, якщо нам важко простити, чи пробували коли-небудь увійти в положення тієї людини, яка образила нас? Чи думали ви коли-небудь, ну а чому він так зробив? А що його штовхнуло на це? Може, в нього якась була причина? А може, в дитинстві над ним знущались, його ображали, і він сьогодні виріс такий обіжений на всіх, і тому він ображає всіх навколо? А може, якась є інша причина, що ця людина образила мене? Може, якась є інша причина, що людина, яка обганяла мені на машині, показала пальця мені якогось? Може, є якась причина на це? Декілька років тому в Америці, в одному із містечок Америки, стався один випадок. Невеличке містечко, там був один пастор. І в одну неділю цей пастор вийшов на кафедру, він проповідував тему. Його тема була про те, що гомосексуалізм і содомський гріх – це є гріх. Це є беззаконня, Бог не вітає цього. І так, як це було невелике місто, це все розійшлося по цьому містечку, і в тому місті жили якісь гомосексуалісти, і через декілька днів вони напали на цього пастора, вони там його побили, йому шкоди наробили, принесли йому якийсь біль. І ось через декілька днів цей пастор, він якби вже трошки прийшов до себе, і він був в церкві,
І про це все почули журналісти. Вони приїхали під цю церкву і чекали, от коли вийде пастор, ми його запитаємо. Вони чекали, щоб взяти в нього інтерв'ю. Знаєте, це такий скандал. Пастор християнський, побили гомосексуалісти і так далі. І от в той момент, коли пастор виходив із церкви, ці журналісти прийшли до нього і кажуть, а що буде далі, а що буде далі, а що ви будете робити з ними, як ви будете поступати з ними? І цей пастор так подивився на них і каже, ну та я їх прощу, я їх прощаю. Як прощаєте? Як? Так вони ж вам і те зробили, вони ж вам і той біль зробили, і те вам зробили. Як прощаєте? Він каже, ну як прощаю? Ну прощаю їм так само, як ви прощаєте, коли вам незряча людина стане на ногу. З легкістю. Ці люди просто незрячі. Ці люди просто не знають, що вони роблять. Я їм прощаю. Знаєте, ця історія є гарний наглядний приклад. Часом люди, які нас ображають, вони просто незрячі. Вони просто не знають, що роблять. Каже, отче, прости їм. Бо що? Бо вони не знають, що роблять. Вони прибивають Месію, Сина Божого, до Христа. Отче, вони не розуміють, що вони роблять. Прощення. Як важливо жити життям прощення. І в закінчення, що означає простити? От ми говоримо, потрібно простити, простити, простити. А що означає простити? Чотири колотеньких моменти. Перший момент – це простити, або справжнє прощення – це коли ми прощаємо в молитві перед Богом і приймаємо рішення жити життям прощення. Простити комусь – це в першу чергу простити в молитві. Простити перед Богом і прийняти рішення. Господи, я прощаю цьому братові чи цій сестрі. І я сьогодні приймаю рішення. Я хочу жити життям прощення. Я хочу прощати всім, незалежно від того, що зроблять мені. Другий момент. Справжнє прощення – це відпустити серця свого всякого образу. Часом люди кажуть, я тобі прощу, але я ніколи тобі цього не забуду. Це не прощення. Це обман. Тому що справжнє прощення – це коли ти відпускаєш серце свого. Це коли ти виганяєш свого серця всяку обіду. Ти не залишаєш місця в своєму серці для образи. Ти виштовхуєш її. От що є справжнє прощення. Справжнє прощення, третій момент – це повернути відносини в попереднє становище, якщо це залежить від нас. Часом люди кажуть, я тобі прощаю, але нічого не хочу з тобою мати. Я тобі прощаю, але не хочу тебе бачити і чути. Це не прощення. Біблійне прощення – це коли ти прощаєш і відносини з цією людиною ти повертаєш в попереднє становище. Якщо залежить від нас, бо інколи є моменти, що є речі, які від нас не залежать, що людина не хоче своєї сторони, що людина десь переїхала, людина десь пішла, чи ми десь переїхали. Є різні обставини, але якщо залежить від нас справжнє прощення, це я коли простив братові чи сестрі, я відпустив, я залишив це свого серця, і я відносини повертаю в попереднє положення. Як нелегко це зробити, правда? Але це, що є справжнє прощення. І четвертий момент. Справжнє прощення – це ніколи не згадувати і не повертатись до тієї обіди. Що робить Бог, коли прощає людям? Кидає за хребет і згадує нам, коли ми помиляємося наступний раз, так? Так робить Бог? Біблія каже, що Бог, коли прощає, Він кидає за хребет і Він не згадує ніколи. Якщо ти прощаєш, ти ніколи, ні при яких обставинах, як би тебе більше не ображали, ти не повертаєшся до того, тому що ти прийняв рішення жити життям прощення. І на закінчення. Колись одного хлопчика запитали, що таке прощення, і він дав дуже чудову відповідь. Вона просто закарбувалась в моєму серці. Коли його спитали, хлопчику, а як ти думаєш, що таке прощення? Він сказав, прощення – це аромат, який дає квітка, коли її топчуть. Справжнє прощення – це аромат, який дає квітка, коли її топчуть. Брати і сестри, моє бажання, щоб ми зараз з вами помолились. Я відчуваю в серці своєму, що нам потрібно помолитись молитвою разом. Я дійсно не знаю вашого життя.
Я не знаю, що у вашому серці. Можливо, сьогодні хтось, слухаючи цю проповідь, ви в серці своєму знайшли, що є люди, яким ви не можете простити. Можливо, рік, два. Може, хтось десятків років. Можливо, в твоєму дитинстві хтось тебе обідив, твої брати, твої сестри. Може, старший брат якось поступив з тобою так, що ти маєш обіду до сьогодні на нього. Можливо, хтось не може простити своїм батькам за якісь речі. Можливо, в школі чи десь у молодості з нами поступили якось так. Люди поступили з нами, що ми не можемо простити, брати і сестри. Я щиро закликаю вас, відпустіть це свого серця. Давайте ми піднімемось на наші ноги. Брати і сестри, я щиро вірю в те, що церква дана для нас, для того, щоб ми молились один за одного. Ми будемо молитись зараз і просити Бога в цій молитві: Боже, поможи нам простити усім. Господи, ми хочемо жити життям прощення. Давайте ми закриємо свої очі, брати і сестри, кожен із нас. Ми не будемо дивитися наліво, ми не будемо дивитися направо. Брати і сестри, якщо комусь потрібна молитва підтримки, і ви не можете комусь простити, просто під час цієї молитви, як ми будемо молитись, підніміть вашу руку. Перед Богом ви це робите. Це ваш акт віри: Господи, ось я потребую Тебе. І ми будемо молитись разом з вами, щоб Бог у ваше серце дав прощення і життя свободи, щастя і радості. Життя, яке прожив Йосип. В кінці свого життя він славив і величав Бога і дякував йому. Молимось. Дорогий Господь, ми дякуємо, Боже, за те, що Ти спас нас і за те, що Ти прийняв це рішення простити нас. Це була Твоя любов. Це була Твоя велика любов до нас, Господи. Ми дякуємо, Боже, за те, що Ти не подивився на той великий гріх, який ми чинили в житті своєму. І Ти, Боже, простив нас. І Ти освятив і очистив, Ти назвав своїми дітьми. Ти простив, забув і не згадуєш нам нашого гріха, Боже. Та Ти сказав в Слові Своєму, щоб ми прощали нашим обійчикам, щоб ми відпускали ці обіди із серця нашого, Боже. Просимо Тебе і благаємо, допоможи нам прощати усім. Господи, наше бажання жити життям прощення. Господи, прощати усім, незалежно від обставин, незалежно від подій. Боже, дай нам прощати усім, не ображатись ні на кого. Господи, я молюся разом з моїми братами і сестрами, які зараз в серці своєму мають цю боротьбу, Господь, які на протязі якогось часу вони не можуть простити комусь. Ця обіда, вона руйнує їх, вона приносить гіркоту в їхнє серце. Ти бачиш ці серця, Ти знаєш ці серця на цьому місці. Боже, я прошу Тебе, вилікуй рани їхні. Господи, допоможи їм простити, допоможи їм відпустити серця свого, допоможи, Ісус, алелуя, всім серцем стрім для Тебе. Дай їм життя, життя прощення. Дай їм життя, Господь, життя перемоги. Ісус, нехай ця обіда, ця гіркота, вона залишить їхнє серце. Во ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе, Господь. Благослови. Благослови кожного із нас. Допоможи нам, Боже, жити життям перемоги. Жити життям в прощенні. Ісус, як Ти простив нам, дай нам прощати нашим обійчикам. Господи, нехай Твій мир, Твій спокій, він в цьому служінні на повнить кожне серце. Просимо Тебе, Господь. Благаємо Тебе, Ісусе. І в Твої святі руки ми довіряємось. Тобі нехай буде слава, хвала і поклоніння. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сидя сипець з протягнутою рукою, ни друг, ни брат не мог ему помочь. Страда без света телами, душою. Пришел Иисус, и тьма бежала прочь. Нечист, нечист, давай знать прокаженный. Глухо немой, безмолвно слезы лил. Больных коллег
не слился к небу стоны. Пришел Иисус, все язвы исцелил. Где Иисус Христос, там радостью все дышит. Смакает плоть, слабеет лед, миски забот. Уходит тьма, приходит сила свыше. Чисто мир, куда Иисус Христос войдет. Нечистой силой день и ночь гонимы, искал в гробах убежище себе. А камни бился, все бежали мимо. Пришел Иисус, принес конец борьбе. Где Иисус Христос, там радостью все дышит. Смакает плоть, слабеет лед, миски забот. Уходит тьма, приходит сила свыше. Там чисто мир, куда Иисус Христос войдет. И наши дни так многие познали, как страшен грех, как мучит он своих. Когда бессилие Господу воззвали, пришел Иисус и поселился в них. Где Иисус Христос, там радостью все дышит. Смакает плоть, слабеет лед, миски забот. Уходит тьма, приходит сила свыше. Чисто мир, куда Иисус Христос войдет. Слава Богу. Let's say praise Lord. Ми співали гарну пісню, где Ісус, там радостью все дише. We sang this wonderful song, wherever Jesus is, that everything breathes with joy. Ми віримо, що Ісус серед нас, амінь. And we believe that Jesus is in us. Amen. Радіємо сьогодні, що ми в домі Божому. We rejoice today that we're in the house of the Lord. Ми радіємо, що ми є діти Божі. That we are the children of God. Praise God. Ми слухали важливе слово Боже. We've listened to this very important word of God about forgiveness. І прощення можливе тільки тоді, коли в тому серці є Ісус. Амінь. And forgiveness is possible only when Jesus is in our hearts. Коли Ісус в тому серці, тобі легко простити. When Jesus is in your heart, it'll be easy to forgive. Коли твоя природа нова, коли твоя природа була стара, але ти народився згори, і твоя природа помінялася, тоді ти можеш прощати. Once you're not in your old nature anymore, once you're born again with God, then with a new nature, you can forgive. Хай Бог поможе всім нам жити в прощенні. God help us to live us all, for us all to, in the forgiveness. В житті буває по-різному, як ми слухали сьогодні. Обіди приходять. Can be different. По різних причинах. For different reasons. Але хай Бог дасть нам, каже, як Христос простив, так і ви. But may God give us this strength as it's written, as знаємо, Jesus forgave us, легше so we жити, are. Коли в твоєму серці є спокій, тишина і прощення. Амінь. It's a lot easier to live when you have peace and this comfort, this коли ніякий корінь там calmness in your life. Не росте і не пускає якісь коріння, знаєте, і тебе розпирає зсередини. Well, there's no bitter root or something grows inside of you and spreads its roots. Слава Богу, Praise браті і сестри. Ми, знаєте, скажімо так, основна маса знає, наша тема була на домашніх групах освячення. As most of you are aware that we had our home groups of studying this topic of sanctification. І ціль, яка для нашої церкви, для нас всіх на цей рік, в чому заключається ціль наша? And the goal is the purpose for us as a church for the whole year, it is Хто пам'ятає, яка ціль? Does anyone remember what is our goal?
spiritual growth. Ціль, яку ми поставили на початку року, я надіюся, що ми пам'ятаємо про це. I believe we remember this. Це є духовний ріст. This is spiritual growth. І ось освячення, про яке ми будемо говорити, that we're going to be talking about, це є і ріст в святості. It is it means growth in holiness. І скажімо так, найпростіший приклад про ріст це буде easiest example about growth is коли ми візьмемо маленьку дитину. Going to be an example if you would take a little child. Коли народилася дитина, вона повинна рости. When a baby is born, it is supposed to be growing then. Коли дитина здорова, повинен бути ріст цієї дитини. When the child is healthy, there has to be process of growing continuously. І затримка росту в дитини викликає у батьків що? And the stop or pause in growth in development of a child makes parents what? Тобто занепокоєння, батьки починають хвилюватися, що таке, чому причина, дитина вже по віку. Makes them really concerned about what's happening, something is wrong, something is not right, because the time is there for child to be growing. От дитина народилася, йде до лікаря, що роблять спочатку? Важить і міряють, правда, маленьку. І дитина росте, знову приходить, знову важить і міряють. Лікар каже, все нормально, дитина, вона росте. Нормально, набирає вагу. І все добре. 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 І тато з мамою. And then mother and щасливі, father will be happy і задоволені, правда, що все з дитиною нормально. Right? Everything is fine with the child when there's growth. Ось так само візьмемо цей приклад на наше духовне життя. Same way we can apply this principle in our spiritual lives. Ми духовно народилися. We're spiritually born again. От по-англійськи born again, знову народилися, або у нас написано, ми говоримо, народилися згори. Born again means like being born from above. І небесний батько and our heavenly father дивиться на народжену he's looking at this born, дитину, spiritually born child. І він чекає, що ця дитина буде expecting that person духовно to be spiritually рости. Growing. І коли духовно народжена дитина не росте. Spiritually born person is not growing. Як ви думаєте, викликається у Бога занепокоєння? What do you think, does it make God concerned about that person? Бог переживає. God is worried. І так само як батьки переживають. Just like parents would. Тому що повинен бути духовний ріст нормальної здорової because there has to людини. Be normal spiritual повинен бути growth. Ріст, like for normal person. Як фізичний ми говоримо ріст, just так like само about physical growth, повинен бути same і way, в духовному ріст людини. Spiritual growth of a person. Але знаєте, перед тим, як повинен бути ріст, but before their growth треба is народитися. Possible, you have to be born. Людина, яка духовно не народилася, person who is not spiritually born, вона духовно росте. He cannot spiritually grow. Не може про що говорити, якщо людина не народилася. What are we going to talk about if person is not born spiritually yet? Надіюся, що ви всі народилися згори. I hope that every one of you are already spiritually born. Якщо ви ще не народилися згори, if you're not born again, ви можете народитися згори навіть сьогодні. That it is possible for you to do that today. Це означає прийти до Ісуса, покаятися, попросити прощення за свої гріхи. When you accept Jesus Christ as your Savior, you ask Him forgiveness for your sins. І прийняти Ісуса в серце. When you accept Him in your heart. Знаєте, хтось сказав, якщо ти somebody said народився once, два рази, if you were born twice, то будеш вмирати один раз. You will only die once. Ну, якщо ти народився один раз, but if you were born once, то помреш два рази. You will die twice. Так що краще, брать, сестри, народитися so два рази. Brothers and sisters, be born twice. Один раз лише помреш. And then you'll only have фізичною смертю буде з Господом. One instance of physical death, but then you will be forever with the Lord. Чим ти народишся? Rather than being born один раз, once, помреш два рази. And then dying twice. Помреш фізичною смертю
І помреш духовною смертю, відділеною від Господа. Spiritual death, which means eternal separation from God. Так ми сьогодні говоримо про освячення. So today we're talking about sanctification. Святість і освячення — це слова, скажімо, ну, синоніми, вони подібні слова. And sanctification, they're synonymous, they're similar words. І вони означають відокремлені, вибрані для якоїсь цілі. That means separated or chosen for a specific purpose. Тобто брат Петро минулої неділі нам це говорив і нагадував, тому що ми пам'ятаємо. Тобто святий, щоб ви знали, святий — це не, ну, не той, у кого крила ростуть за спиною. So you would know, holy is not someone who has like wings growing behind his back. Чи німб над головою. Or this halo over his head. Свята людина — це яка holy person. Бог вибрав, is chosen by God для окремих специфічних, скажімо так, конкретних цілей. Goals and purposes, or some works that are needed to be done. І от я сьогодні ранком сидів. And so this morning I was sitting and thinking. Сиджу, снідаю і думаю про проповідь. While I was having my breakfast, thinking about this message. І от віршик написано: святий. And there's the verse in the Bible that освящається ще, да? Let holy be sanctified even further. Святий нехай ще освячується. Let holy be sanctified even more. Часто ми чуємо, говорять. І я от думаю, ну, так ось, ну, не міг його, знаєте, зрозуміти. От як то святий ще то, ну, quite grasp what does it mean really? Дійсно от це зрозуміти. Знаєте, я от сидів. What does it really mean? І сьогодні сидів і так собі роздумував про свою проповідь, в голові переказував собі. Going over in my head about this message. Коли Бог сказав Моїсею робити скинію. God told Moses будувати скинію. To build this tabernacle. І він сказав, що зроби посудини. Make those vessels. Пам'ятаєте, там ложечки, всякі тарілочки і так далі, які будуть використовуватися для чого? That will be used for what? Для служіння в скинії. І написано, що ця посудина або сосуди, вони які є святі, правда? So those vessels, those dishes, those forks and whatever, they are holy. Тобто вони святі. They are holy. І тепер дивіться, вони можуть використовуватися тільки для чого? Only for what? Для святого діла. Holy work or purpose. Тобто вони святу роботу там для Божого робити, вони тільки для цього використовуються. They are only used for godly purposes. І ось свята людина, от Біблія каже, що ми, коли ми стали святими через жертву Ісуса Христа. We became holy through the sacrifice of Jesus Christ. І святий може тільки використовуватися для чого, брати? Holy person can only be used for what, Bible says? Для святого діла Божого. Амінь. Тобто святий нехай що робить? Holy person do what? Освячується. Святий не може holy person cannot десь грішити там друге всяко нечистоту використовується для нечистоти. Святий тільки що holy does what? Only повинен бути supposed to be в святому, скажімо так, ділі Божому. In the holy purpose or usage of God. Амінь, браття і сестри. Amen, brothers and sisters. Я повинен бути використаний. So I need to be used тільки у доброму, святому only ділі Божому. In the good and holy purpose and work of God. І ось, скажімо, святість або свячення — це от holiness or sanctification для Бога. It's being separated for God. І воно трапляється з людиною тоді, коли людина with a person only when a person народжується від Бога. Is born from God. 1 Коринтянам 1:30. 1 Corinthians 1:30. 1 Коринтянам 1:30. 1 Corinthians chapter 1 verse 30. Від нього і ви в Христі Ісусі, який став нам премудрістю від Бога і праведністю, і освяченням, і відкупленням. And because of him you are in Christ Jesus, who became to us wisdom from God, righteousness and sanctification and redemption. Тобто ми отримали, so we have received, згідно цього віршика, освячення через Ісуса Христа. Through Jesus Christ. І це є частина нашого спасіння. And this is part of our salvation. Знаєте, ми віримо. You know, we believe. Євангельські віруючі.
Ми віримо, що Christians, коли ми каємося, we believe that when we repent, приходимо до Бога, when we come to God, Бог нам прощає наші гріхи, God forgives our sins, ми народжуємося згори, we're being born again, ми стаємо новим творінням, we become new creation, ми стаємо святими через Ісуса Христа, we become holy through Jesus Christ. Амінь. Amen. Тобто ми і Біблія так учить. Ми не віримо, що ми проживемо життя, от ми будемо жити життя, старатися, робити добрі речі, і потім, може, ми станемо святими. It's not that we live and try to become holy. Бачите різницю? You see the difference there? Тобто грішна людина, яка мертва людина, не може щось добре робити, і потім стати хорошою. Cannot do something good and then become holy or become good. Твоя природа повинна спочатку помінятися, ти повинен народитися згори. You have to be born again first. А потім ти будеш робити добрі діла, які Бог тобі призначив робити. Good things that you are appointed for by God. То есть ти святий. You are holy. Становишся becoming holy. Через те, що ти прийняв Ісуса Христа як Господа Спасителя, ти народився згори. Through accepting of Jesus Christ, through being born again. Євреям 10:10. In Hebrews 10, verse 10. Написано: за цією ту волею ми освячені одноразовим приносенням тіла Ісуса Христа. And by that will we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Тобто написано одноразовим принесенням тіла Ісуса. Що це таке означає одноразовим? Jesus brought himself as a sacrifice. What does it mean? Один раз Христос помер. Jesus Christ died once. І написано, що нас освятив. And he had sanctified all of us. Скажімо, така моя проповідь, вона буде, скажімо, трошки теологічна. Теологія, скажімо так, наука про Бога, щоб ми розуміли деякі моменти навіть нашого спасіння. So we understand some things about our salvation. Наше спасіння, воно має три фази. Our salvation has three phases. Три фази спасіння. Three phases of salvation. Перша фаза нашого спасіння, phase of our salvation, або, скажімо так, освячення, це є наше sanctification. Позиційне освячення. It is our positional sanctification. Що воно? Перше це позиційне. First of all, it is positional. Тобто ми якийсь стан попали, якусь позицію зайняли, якесь місце. So we come to a certain place, we take certain position. Друге, ми називається прогресивне освячення. It's called progressive sanctification. Що таке прогресивне? Тобто воно яке, скажімо, продовжується. It means something that is being continued. І остання фаза нашого спасіння. And the last, final phase of our salvation. Це, скажімо так, остаточне освячення або фінальне. Final, ultimate sanctification. Перше, це от позиційне освячення. So, first, positional sanctification. Ми спасені. We are saved. Від покарання за гріх. From the punishment for the sin. Тобто Ісус Христос приніс свою жертву, приніс себе в жертву. Brought himself as a sacrifice. І ми спасені від. And we are saved. Від плати, написано так, що плата за гріх що? Because the Bible says the wages of sin is what? Смерть. Death. Тобто нам всім належала смерть. So we all deserve death. Але Христос прийшов і заплатив. But Jesus Christ came and he paid the price. Тобто Бог від нас уже Бог не буде нас карати за гріхи, тому що Христос заплатив за ці гріхи. Тобто ми прийнявши Ісуса Христа в своє серце, ми в Христі позиційно, ми спасені. We are positionally located in Christ. We are saved. Друге, ми спасені. Second thing. Від сили гріха. We're saved from the power of sin. Це прогресивне освячення. It is progressive sanctification. Гріх уже не має сили. Sin has no more power на нас. Він має вплив над нас. It has influence. Він впливає, але він сили не має. But it doesn't have that grip, that power. Тому що ми зараз нове творіння в Христі Ісусі. Because now we are new creation in Jesus Christ.
І третє, скажімо так, остаточне освячення. Final sanctification. Ми будемо спасені від присутності гріха. That when we will be saved from the presence, the very presence of sin. Коли це буде, браті і сестри? When will this happen, brothers and sisters? На небі. It will happen in heaven. Коли ми попадемо на небо, ми там будемо вже спасені від присутності гріха. Там гріха немає. Presence of sin, because there is no sin over there. Praise God. Там Ісус і Бог. There is God. There's Jesus. Святі. And all of His holy ones. Тепер дивіться, ми говоримо про освячення. Now we're talking about sanctification. Я кажу, багато разів чув, по різному говорять люди, освячення, що я маю робити, і як мені, і що мені не робити, what I'm not supposed to do, і так далі. And so forth. І дивіться, от в момент позиційного, ми кажемо, освячення. So basically, in the moment of positional sanctification, або от спасіння, or positional salvation, Бог бере, написано в Біблії, і переміщає нас з царства. He places us from the kingdom темряви, царство of darkness сина, into the kingdom царство світла, написано так. Амінь. Amen. Тобто ми колись були в темряві, were in the darkness, а тут Бог взяв і нас перемістив. God takes us and relocates us into His light. Ми читаємо Ефесянам 2:4-6. 2:4-6. Та Бог багатий милосердям, ради своєї великої любові, якою Він полюбив нас, нас, бувши мертвих у гріхах, оживив разом з Христом, бо благодаттю ви спасені. І воскресив нас разом з Ним, і посадив нас разом з Ним на небесах у Христі Ісусі. Ось бачите, це не ми зробили. You see, it's not what we have done. Це Бог зробив над нами. It's what God did for us. По своїй благодаті. By His grace. Дивіться, написано, і посадив нас разом з Ним на небесах. And He raised us up with Him and seated us with Him in heavenly places. Написано, в якому часі? Which tense does it use? Не чую. Вже зробив, посадив в минулому. Seated, which is a past tense. Тобто, хто вже на небі сидить? Who's already sitting in heaven? Ми поки що, ми в лавках тут сидимо, правда? We're а тут написано, here in these benches, but here, Bible says, що ми вже Христос, що Бог посадив де? That God seated us where? На небесах. In heavenly places. Тобто ми говоримо, що ми позиційно, so we're talking about positionally, Ісусі, in Christ Jesus, ми знаходимося вже там. We are seated or і Бог, коли дивиться на нас, when God is looking at us, Бог нас бачить через жертву Ісуса Христа. Through the sacrifice of Jesus Christ. Слава Ісусу. Praise God. 1:4 написано. Also chapter 1 verse 4. Так як Він вибрав нас у ньому через заснуванням світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові. Бог це вже зробив давно. Бог вибрав тебе God і мене. Has done слава this Ісусу. Long time ago. He has chosen us way in the past. Щоб ти був so святим перед Ним. Were, become holy before Him. І ось позиційне освячення, воно міняє positional sanctification, позицію людини, it changes position of the person, з грішника, from a sinner, який заслуговує на Божий гнів, who deserves God's wrath, на позицію Божої дитини. Unto a position of God's child. Слава Ісусу. Praise Jesus. Діти Божі. We're children of God. Діти Божі, слава Богу. Children of God. Praise God. Так в Біблії написано. That's what the Bible says. Що ми не грішники зараз. That we're not sinners anymore. Ми є діти Божі. We are children of God. І ми сьогодні радіємо. Амінь. And we rejoice of that. Amen. Що Бог нас вибрав. That God has chosen us. І далі ось ця нова наша позиція, в яку Бог нас поставив, означає, so our new position before God, now it means, що ми є тіло Христове. That we are body of Christ. Так написано, 1 Коринтян 12:22. 1 Corinthians 12:22. Скажемо, ми, Вась, ти говориш сьогодні про освячення.
if you might say, you're talking about sanctification. Що мені можна робити і що мені не можна робити. Talking about what I'm not should do and what I'm not supposed to do. Дуже важливо правильно розуміти, в якому положенні ти знаходишся. But first, we need to. It's crucial to understand which position we are in right now. Перед тим, як ти щось будеш робити чи не робити. Before you are doing something or not doing something. Перед тим, як ти важливо знати, хто ти є. It's important to know who you really are. Амінь, браття і сестри. Amen, brothers and sisters. То знати, що ти маєш, чим ти володієш. What you have. Хто ти є. What you possess, who you are. І тоді, коли ти знаєш, хто ти є. And when you know who you are. Ти будеш, ти знаєш, як себе вести. You'll know how to behave. Коли ти маєш щось, ти знаєш, як тим користуватися. Амінь. You know how to use it. Ми читаємо 22-й. We'll read in verse 22. Написано, чотирнадцятий вірш. Тіло не з одного члена, а з багатьох. Тобто ми... Verse 14. For the body does not consist of the one member, but of many. І це весь цей розділ говорить про те, що от ми є члени тіла Христова. This whole chapter talks Христова. About that we all are members of the body of Christ. 1 Петра 2:9 написано, що ви says that you are люд вибраний. A chosen people. Амінь, слава Богу, браті і сестри. Praise God for that. Бог нас з вами написано God, там. God, it says, has chosen. Царське священство, народ святий. Royal kinghood. Люди власності Божої. The people, peculiar people, in the special people. Далі, 2 Коринтян 5:17 написано, що ви нове творіння. The 2 Corinthians 5:17 says that you are a new creation in Christ. Що таке нове творіння? What does it mean, new creation? Тобто, ну точно не старе, правда? Definitely means not something old. Це воно є нове. Далі, написано, що ви є мертві для гріха. Then it says, mentions that you are now dead for the sin. І ось це є, ми говорили про позиційне освячення. So we talked about positional sanctification. Це то, що ми отримали that we've received в Ісусі Христі. In Christ Jesus. Це той стан, в якому ми знаходимося. It's the condition that we're in. І тепер Бог каже, and now God says, святий нехай що робить? Let holy do what? Освячується далі. Be sanctified even more. Ось це і називається, скажімо, прогресивне освячення. Progressive sanctification. Це освячення. This is the sanctification. Це процес всього нашого життя. That is like a process of our whole lives. Другими словами, in other words, це є той духовний ріст, про який that spiritual growth ми говоримо, який ми поставили ціль для себе. That we have as a goal for ourselves. Що нам треба постаратися, need to make sure, щоб під кінець року ми духовно виросли. We be spiritually grown. І ось дивіться, ті, хто народилися згори, so those who were born again, тобто вони природньо будуть поступати по новій природі, яку вони мають. It's natural for them to act based upon their new nature. Нова природа, яку вони мають в Христі. New nature that they have from Christ. І результатом цього and as a result, буде збільшення святості в особистому житті. It'll be the increase of holiness in personal life. Тобто, перше, Бог дає тобі all, нову God природу. New nature, і ця нова природа, яка в тобі є, new nature that is within you, тобто, для неї це, як ви кажуть, ну, природня або єстественно, так? It's normal or natural thing for this щоб new nature освячуватися, щоб рости в цьому. More holy, ось тому написано, grow, що святий нехай ще освячується. That's why it says, тобто, якщо let ти holy згори, be sanctified even more, because то, if you're born again, це буде природньо, тобі захочеться рости. You will want to grow more in God. І ось освячення – це процес, so, щоб sanctification, it is a process. Віруюча людина for a believer, ставала більше і більше похожою на Ісуса Христа. More and more like Christ. Ось так просто. Just like that, simple. Тобто освячення being sanctified, це ставати більше і більше to become more and more подібним до Ісуса Христа. Like Christ. Як брат Саша сьогодні нагадував, as brother Sasha mentioned, reminded us, який Христос
just like Christ is, такі, the way Христові. Those of Christ will be. Ось освячення. Тема прощення – це теж освячення. So, forgiveness is also part of the sanctification. Тож, Христос простив. When Christ forgave us. Вася, прощай. Вася, you also need to forgive. Чи є у Василя вибір? Do you have an option in that? Якщо Василь нове творіння у Христі Ісусі. If Vasil is new creation in Christ Jesus. Скажіть, будь ласка. Tell me, please. Якщо в моєму серці живе Христос. If Christ lives in my heart. Тобто ми говоримо про те, що новій природі, моїй новій природі. We're talking about the new nature in me. Їй природньо, як би сказати, прощати, амінь. It's normal, it's expected, it's natural for this new nature to show forgiveness. Тобто в новій природі, this new nature, ну, скажімо так, уже природньо думати нові думки. It's normal, it's natural to have new thoughts. Тобто мати нові бажання. To have new desires. Филип'ян 2:5 написано. Philippians 2:5 it says, нехай у вас будуть, that you have ті самі думки, що у Христа. Same affections and thoughts. Російське написано чувство. Англійське написано the same attitude that Christ had. Що таке attitude? What does it mean about new attitude? Що означає нове отношення? Attitude. Що поясни нам, Валера? А? Ну, як ми реагуємо, на, відповідаємо на щось. Тобто, the way we respond and то есть, react with something. Каже апостол, нехай брат Валера, який народився апостол з нами, буде Paul на ньому проводити приклад. Brother Valera, I'll just use him as an example. Нехай Paul він так само поступає, do the same, act the як same, поступав Ісус Христос. As Christ did. Як поступав Ісус Христос? What was that Christ did? Скажіть пару прикладів. Can you name a few examples? От як Христос поступав з людьми. What did Christ, how he treated people? He had compassion. Ну, співчуття, да, сострадання до людей. Дальше. Що what Христос else? Ще? He прощав Христос, forgiveness правда? To them, yes. Прощав. Зробив для людей, I mean, правда? He would, he would do everything, including healing, все робив. Or other good things. І саме більше, що зробив Христос, and the greatest thing that he had done, він навіть віддав, he even gave своє життя, правда? His own life. Тобто тепер каже апостол Павло, нехай, now Paul is saying, нехай у вас, let да, your у мене будуть ті самі думки написано. Або, як ми сказали, те саме відношення. Нехай я стараюся поступати так, як поступав Христос. Let me do the same things as Jesus did. Нехай Бог нам поможе. Амінь, брати сестри. God help us in that. І ось в цьому і заключається освячення. This is the point of sanctification. Тобто, я був маленький, народився духовно. Little, when I was spiritually just born again. Сьогодні там було про прощення. Мене обідали. We talked about forgiveness today already. When I got offended. Коли дитині щось не дали там. When you don't give something to a child. Це обіда. Що дитина піднімає? What does child start doing? Плаче і так далі. І все, то ну так... Ми бачимо, дитина починає рости. We see a child starts growing. Вже старша, вже дитині можна якось об'яснити, правда? Маленькій дитині ти ще не поясниш багато. Правда? To a young, to a small baby, you cannot explain, because it wouldn't understand many things. Але по мірі, як людина росте, дитина, то вже починає розуміти. Child becomes, і відношення міняється в цієї дитини, правда? And the way і в нас міняється. Child, attitude, it changes. Так само ось і в моєму духовному рості. Same way in our my spiritual growth. Якщо мене обідали. If I was offended. Як кажуть, я скажу по-англійськи. And I throw the fit. Не знаю, вже по-русски буде. Каже Валера. Тобто мене обідали, да, а я отут
як це сказати? Вибрики. Вибрики, да, я тут концерт як закатав. If I was offended and I start like, you know, throwing a fit around. А мені не дали, а мені там от, they didn't give me this, or I was mistreated, or this or that happened. Це признак чого? This is a sign of what? Що я, that I am духовно на якому рівні знаходжуся? At what level? Дитини, да. Spiritual baby. Зразу все. Ну коли щось сталося не так, як я хотів. Something happened not the way I would want it to be. Я думав, не як я планував. Стало по-другому. It happened otherwise. І я прийняв то рішення, яке було прийнято, але з яким може я був не згідний. If I accept that decision though I wasn't agreeing to that. Тоді я веду себе вже що then, if I accepted, then I act like what? Як зріла людина, правда? Like more mature person. Колосянам, 3 розділ. Colossians chapter 3. Знову, духовний ріст, він якби не сам приходить. You know, spiritual growth doesn't come by itself. Тобто, щоб був ріст, to have spiritual growth, скажімо, людина повинна годуватися, правда? Be fed. Їсти щось. Needs to be nourished spiritually. І так само мій духовний ріст ніяк не станеться от просто так. Я от my spiritual growth won't just happen by itself. Ну, мій духовний ріст трапиться коли? But it will happen when коли я кормлюся Словом Божим, амінь. When I'm fed on the Word of God. Коли я приймаю цю духовну поживу, і вона допомагає мені рости. Spiritual nourishment which will help to gain this growth. Ще одно, напевно, я буду рости духовно по мірі того, як Христос росте в моєму серці. Амінь. Along the way that Jesus grows in my heart. Крисмас скоро буде, правда? Йдемо до Крисмаса. Христос от маленький, він народився. We're coming to the point of this year some time when Christmas will be, we will celebrate the birth of Christ. Але when Christ was born. Христос повинен і рости в житті християнина, амінь. But Christ needs to be growing in the пам'ятайте, heart of a Christian. Пам'ятайте, Іван сказав, що that John said, йому треба що? That he needs to be doing what? Рости, а мені? He or Christ needs to grow and I shall be умолятся, да? More, become менше smaller. Ставати. Тобто, коли був Іван, от прийшов Іван, when, правда, Іван? When John the Baptist came, пророк, та він раз, він виріс. You know, він великий чоловік. He was a great person, great prophet. В Ізраїлі всі до нього йдуть, правда? Everybody would come to him in Israel. Він каже, що всім треба покаятися і так далі. He would say, they all, the people that need to come to God. Але приходить Христос, і ми бачимо, що Іван, we see that John зменшується, правда? John becomes а Христос smaller. Починає рости. He becomes more, shows humility, but Jesus needs to grow. Колосянам, 3 розділ. Colossians chapter 3. Освячення. Sanctification. Це є вибір. Is a choice. Коли ми говоримо про позиційне освячення, або практичне. Positional or practical sanctification. Це вибір, який робить людина. It's a choice that person does. Тебе зараз є нова природа. You have maybe already have this new nature. Ти в Христі Ісусі посаджений на небесах. You are seated in Christ Jesus in heaven. Але ти, народившись, повинен рости. But being born again, you need to be growing. Твої думки або твої відношення до всього, що тебе оточує. Your thoughts or your attitude towards everything that surrounds you. Повинно бути таке, яке було у Христа Ісуса. Needs to be like what Christ had. Тобто, дома, в церкві, наше відношення один до одного, як ми відносимося. Church, the way you relate to others. Ми повинні старатися, щоб ми відносилися так, якби Христос, от я до брата Петра відношуся так, якби Христос до нього відносився. So that if до брата church, Роми, до любої Peter сестри. Or brother Roma or whoever, I would treat the way as Christ would treat them. Амінь, браття і сестри.
Amen. This is what mine and your sanctification will be. Тобто освячення це не щось таке там захмарне, якесь там. It's not something like above the clouds. Ну, скажімо, не від цього світу, знаєте. Or from another world. Освячення це життя християнина. It is the life of a Christian. Який старається ставати who tries to become більше і більше подібним на Ісуса Христа. More like Christ. В своїх словах, in his words, в ділах, in his actions, в поступках, in his attitude, behavior. І всі сказали, and everyone, let's say, голос. Amen. Амінь. Нема великої тайни, Бог не зробив якусь тайну велику в освяченні. Anything of a great mystery about sanctification. Але є в цьому моя відповідальність. But there is a responsibility on my side. Не воздати злом за зло. Bible says, do not pay with evil for evil. Як там написано, лайкою на лайку, так написано. Don't curse for a curse. І так далі. Я несу відповідальність. So I am responsible. Третій розділ Колосянам, вже 15. Я просто от прочитаю. Just want to read. І нехай Бог поможе нам бачити так, як воно є написано. To see simply the way it's written. Не так, як я, може, думаю, а просто як от воно написано. Not the way I might think, but the way it is really written. Дивіться. Коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де Христос сидить праворуч Бога. Колосянам 3 розділ з 1 віршика. From verse 1. І думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бачите, переміна людини, та? See the difference there. Якщо ти народився згори, once you're born again, думай про що? Think about what? То, що вгорі. What's above? Нехай Господь нам поможе. May God help us to do that. Ми так часто думаємо про земне. Oftentimes we think about so grounded things. От живемо тут, цим ми живемо, люди живуть, знаєте, в цьому світі. And people live here in this багато world. Людей вони живуть, от оце є життя, воно вже все, воно тут, більше нічого не буде. Like there's nothing beyond this life. All they care about this earth. Біблія каже, що у нас є, де є же життя, браті сестри. We also have our lives where? На небі, амінь, браті сестри. Тобто ми не живемо лише цим життям в цьому світі. We don't just live this earthly life here and now. Поможи нам, Господи, жити. May God help us to live. Жити небесним, амінь. Life in heaven. Думати про те, що на небі, те, що вгорі. What's above. Бо ви померли, а життя ваше заховане з Христом в Бозі. You died and your life were now hidden with Christ in God. Коли з'явиться Христос, життя наше. When Christ, who is your life, appears, тоді ви з'явитесь з ним у славі. Then you also will appear with him in glory. Каже, що коли прийде Христос, то ти з Христом теж явишся у славі. He will also will take you to his glory. Ось воно далі освячення християнина і духовний ріст. So this is further the sanctification and spiritual growth of a Christian. Давайте от кожен буде собі читати. Let us read to ourselves, everybody. Тож умертвіть ваші земні члени. Блуд, нечистоту, пристрасть, лиху пожадливість, зажерливість, що є ідолослужіння. Восьмий віршик. А тепер ви відкиньте все: гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова уст ваших. Дев'ятий віршик. Не говоріть неправди один одному, скинувши з себе стару людину з ділами її. Ось бачите, Павло пише дуже прямо і конкретно, правда? See how Paul is writing directly, simply, specifically. Тобто, убій means to ось це. Slay these things. Що означає убити? What does it mean to murder those things? Вбити означає вбити, відказатися, правда? Put to death or murder means to deny, to reject. Бачите, тут п'ятий вірш, такі великі гріхи наші віруючі, talking about those great sins. Ми якби ми відокремлені, там, слава Богу, і це вони робимо, і то, separated, we don't і так далі. Do але, that, we don't take але далі that. Він каже, восьмий вірш, in verse 8, гнів,
talks about anger, лютість, там, wrath, роздраження, malice, якісь слова негарні. Вроді речі такі вже якби невеликі, правда, там, ну, гніваюся я там, розгнівався там і так далі. Там, great things, і так далі. We all але tend to do that, Biblia to have wrath and so forth. But Bible is бачите, not великі really гріхи, маленькі. Гріх то є гріх. Not really separating great sins or small sins. 10-й віршик, задягнувшись у нову, verse 10, яка відновляється в пізнанні за образом того, хто її створив. And have put on the new self, which is being renewed in knowledge after the image of its creator. От 12-й вірш. Verse 12. Отже, одягніться, як вибрані Божі, святі та улюблені. В милосердя, добрість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте взаємно, коли б хто мав скаргу на кого. Як і Христос простив вам, так і ви. А над усім цим зодягніться в любов, яка є совокупністю досконалостей. І нехай мир Божий панує в серцях ваших, до якого ви і покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Ось освячення християнина. So this is what sanctification of a Christian. Відкидаю оці всі речі свого життя. Put away all those old things from in your life. І починаю робити and start doing оці добрі речі. Those good and kind things. В прогресі і збільшення, амінь. And increase in them. Progress in them. Кажемо, любив лише брата Петра в січні. Don't say, you know, just love brother Peter in January. А в лютому вже і Андрія люблю. Розумієте, от воно росте в мені, амінь. And in February. А в марті вже і Рому, і Сашу. I love somebody else. І Люню, розумієте. I love Romans. А в грудні уже всіх. And up until December. Until December, I love everybody. Амінь, браті і сестри. А чому я вже всіх люблю в грудні? What do I love now in December? Ану, Рома, скажи, чому вже всіх в December любиш? This is the process of sanctification. Амінь. І вже виріс я. So here you see the growth. Амінь. Я вже виріс, слава Богу. I grew up, praise the Lord. І слава Богу, що Бог все мені дав для того, щоб я виріс. God gave me everything that, what it takes to grow up. Амінь. Бог мене нічим не обділив. God did not make me short of anything, but God gave me His Holy Spirit. Бог дав мені Слово Його. His word. І ще одно. And something else. Це переміна мого характеру. Is the change of my character. Не чіпай мій характер. У мене такий характер, не чіпай, don't Вася. Don't talk or don't touch about my character. This is the way I am. Хто так казав? Who would say that? Кайтеся. Repent of this. Ну, казали же, правда? You know, то в мене такий характер, ну що ж, вони сказали мене зразу, раз, отако зразу, розумієте, зразу you know, мене. This is my character. This is the way I respond. Ну, чули, я таке чув. I heard this many times. І де коли ми так реагуємо, де коли ми реагуємо, нам щось воно, like that, ну, не так мені от сказав Петро, or Peter, сказав, or somebody зразу, а що він так мені там, розумієте, там, чи якийсь, зразу реакція, чи мені попросили щось, responded, а чого like, там, розумієте, ну, у мене такий характер. Why ну, це, скажімо, короткочасне, якийсь там період, раз, я вже, just по, все нормально вже. Short-term, все, розумієте. Just reaction, and then каже, I calm down. Що от воно є освячення, що мій характер. But this is the way of sanctification. To have my character. Він міняється на характер Христа. Transformed into the character of Christ. Амінь. Amen. Тобто ми вже, брат, сестри, які четвертий місяць. Month 4. Це вже другий квартал починається. We're starting the second quarter. Хай Господь нам поможе. Амінь. May God help us. Щоб Христова природа, вона в мені росла. The nature of Christ would grow in me, would increase in me. Щоб мій характер теж мінявся. My character would also be transformed. Роль, останні пару речень, роль, моя роль в освяченні, my own role in sanctification, вона є пасивна, it is passive, є активна роль. And active. Пасивна роль, passive role means, що ми повинні довіритися Господу. Амінь. We need to trust the Lord. Ми повинні віддати наші тіла Богу. That we need to give up
our bodies for the Lord. Як написано? As it says what? Віддайте тіла Богу для чого? Give up your bodies unto what? Що? Unto a sacrifice that is living, holy. Тобто я і тоді Бог буде надо мною працювати. Will work on me. Далі активна роль моя в освяченні. Active role of my sanctification. Це є моя відповідальність. It is my responsibility. Щоб вибирати те, що правильно. To choose what is right. Ще одно. Я відповідальний за те. So I'm responsible for. Щоб вибирати, що правильно. Choosing what is right. Нехай Господь нам поможе. May God help us. Останнє місце Солунянам. The last scripture is in 4:4. Бо воля Божа освячення ваше. Так написано. For the will of God is your sanctification. Тобто, щоб ви береглися, so that you тут написано розпусти. Would stay away from fornication. Ми сюди додамо, щоб ви береглися від всього, амінь. So you would, we can say also, від гніву, stay away from від all непрощення, those wrath, непримирення і так далі, і так далі. And so on and so forth. Ось воно і просто освячення пояснено, розумієте? This is the way of sanctification, simplified. І знаєте, щоб ми очищали you know, себе. So we would cleanse ourselves. Верніше, ще одне останнє місце мушу сказати, бо ви його всі добре знаєте. I have to share that one more scripture you all will aware about it. 2 Петра. 2 Peter. Перший розділ з 5 вірша. 1 from verse 5. Що там пишеться далі? What does it say there? А вже включили. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вірі вашій чесноту, в чесноті пізнання. І так далі. In all of this, make every effort to respond to God's promise and add this and that to all kind of God's virtues. Для здорового росту. You know, for healthy growth. Християнина або для освячення. Christian for this sanctification process. Скажемо так, і пасивний Божий вплив на тебе і слово Боже. Passive influence of God, of God's word on you. І друге, потрібна твоя активна позиція. То, що ти повинен зробити. Things that you are responsible of doing. Тож я зобов'язаний над своїм характером працювати. So I'm supposed to work upon my own character. Чи брат Петро відповідальний за мій характер? It is brother Peter as a pastor responsible for my character. Я відповідальний, правда? Кожен відповідальний. I am responsible myself. Everybody's responsible for themselves. Я повинен відділяти те, що Господа не славить із свого життя. I need to separate things, take away things from my life, those that don't glorify God. Я повинен пам'ятати, Біблія каже, I need to remember, що я святий, правда? I'm holy. І Бог мене вибрав для яких речей? Chosen me for what things? Для святого діла Божого, амінь. For the holy work of God. Як ті посудини, just like those vessels в скині, in the tabernacle, в храмі, вони були in the temple of святі, God, вони тільки використовувалися, they were used only for у богослужінні, for the service, for the ministry that they had. Давайте ми помолимося, браті і сестри, амінь. Let us have a prayer, brothers and sisters. Ми сьогодні багато слухали. We heard a lot today. Про прощення, про освячення. Sanctification. Бог знає кожного з нас. Амінь. God knows each and every one of us. Наш Amen. Бог знає моє серце. God knows my heart. Бог знає мій стан. God knows my condition. І кожен знає свій стан. Everybody's well aware about his own condition. Але Бог каже, який би ти стані, ти не був. But God says, no matter where you are, тобі треба освячуватись, тобі треба you рости. You need to be sanctified. You need to keep growing. Тобто тобі треба стати ближче, you need to become closer, подібним на Ісуса Христа. Or be more like Jesus Christ. Нехай буде це нашою молитвою. May this be our prayer, brothers and sisters. Кожен погляне свою серце, скаже, Господи, look into our hearts, я дякую тобі, and say, Lord, I thank you, що ти спас мене, for saving me,
що я є святий. For making me holy. Але зараз, Господи, but now, Lord, для мене ти приготовив освячення. You have prepared this way of sanctification. Щоб я ставав більше і більше подібним на тебе. More and more like you. У своєму житті. In my own life. Труднощі будуть. You know, there are going to be hardships. Гріх він атакує з усіх сторін і буде все більше і більше. Sin will attack you from different sides, will try to get you. Але з Господом, but with the Lord, ми можемо рости, амінь. We can grow. З Господом ми можемо мінятися. We can be different. Давайте ми помолимося, амінь. Let us have a prayer. Amen. Господи Боже, присаживайтесь, друзья. Еще несколько минут. Наше служение подходит к концу. И мы будем молиться сейчас за нужды. Будем приходить к нашему Господу в молитве. И когда начинается освящение, братья и сестры? Мы говорили это на домашних группах. Освящение начинается в момент нашего покаяния. Когда оно заканчивается? Когда наша жизнь заканчивается на земле. И последняя книга Откровения, 22 глава. И здесь Иоанн, когда он пишет, он говорит: «Неправедный пусть еще делает неправду, нечестивый пусть еще сквернится, праведный да творит правду еще, и святой да освящается еще». Вот иду скоро, и возмездие мое со мною, чтобы воздать каждому по делам его. То есть, таким образом, Писание говорит о том, что придет момент, когда мы все предстанем пред Господом и дадим отчет за свою жизнь, за свои дела. Сейчас мы будем молиться за нужды. Если у вас есть нужды, подумайте, возможно, есть благодарности. Мы приходим в этой молитве к нашему Богу, который есть Отец милосердия и Бог всякого утешения. Подумайте над тем, что Писание говорит. Он есть Отец милосердия и Бог всякого утешения. Другими словами, если сегодня тебе нужна милость, у тебя есть Отец. Если сегодня тебе надо утешение, у тебя есть Отец. И у Него милости хватает на всех, утешения на всех. И апостол Павел говорит 2 Коринфянам 1 глава, 4 стишок, он говорит, что утешающий нас во всякой скорби нашей, чтобы и мы могли утешать находящихся во всякой скорби тем утешением, которым Бог утешает нас самих. Другими словами, Бог поможет пройти мне и тебе в этой жизни любую ситуацию, если мы на Него надеемся, если мы на Него уповаем. И когда Он утешит, когда Он поможет, когда Он явит свою милость, во-первых, мы должны об этом сказать, засвидетельствовать, поблагодарить. Во-вторых, мы должны этого не забыть. И когда придет момент кому-то оказать милость, кого-то утешить, чтобы мы сделали точно так, как Бог сделал нам. Поэтому, братья и сестры, мы приходим к Богу сейчас. И Писание говорит, Он утешающий во всякой скорби нашей. Я не знаю, что происходит сегодня, сейчас, в этом служении с моим, или я знаю свое сердце, но с твоим сердцем. Что ты сегодня, о чем ты думаешь? Возможно, сегодня все хорошо у тебя. Просто благодари Бога. Возможно, ты знаешь кого-то, кто находится в скорби. Помолись за него. Возможно, ты сегодня здоров. Благодари Бога. Но ты знаешь кого-то, кто болен. Молись за него. Сегодня у тебя есть что покушать, благодари Бога. Но ты знаешь кого-то, кто сегодня не имеет, возможно, куска хлеба. Помолись за него, имеешь возможность, помоги чем-то. Ведь в этом практическое наше христианство. Поэтому давайте мы сейчас встанем для молитвы. Если у вас есть благодарности, нужды, возможно, приветы тоже, все скажите.